вам розповісти про задачу сьогоднішнього дня. Сьогодні по плану була масштабна евакуація мешканців Ірпіня, Бучі, Ворцеля, Гостомеля, Бородянки, до якої, як завжди, доклали руки російські збройні сили в тому плані, що вони заблокували виїзд автобусів в Стоянці, шантажуючи життя мирних людей. Зараз там досі йдуть перемовини, бо частково вдалося вивезти жінок і дітей, частково ці евакуаційні роботи ще тривають. Як ви бачите, зараз в машині тут повно корисних речей, ліків, продуктів, фруктів. Запити, які йдуть до наших захисників, те, що ми зараз будемо розвантажувати для них. Роботи тривають, намагаємось допомагати всім, евакуюємо людей, возимо ліки. Робимо багато корисних справ. Дякуємо вам за допомогу. Україна переможе.